Як вийти з фінансових проблем, Пилип Савочка Від автора. Шановний читачу. Мені приємно представити вам мою нову книгу. Я виріс у дуже бідній багатодітній сім'ї і знаю ціну кожній копійці та кожному шматочку хліба. Водночас я вірю в мого Господа і Спасителя Ісуса Христа, а він не є глухим котом, а дверима, дорогою та життям. У ньому є вихід із будь-якої ситуації, навіть такої складної, як проблеми з фінансами. Бажаю вам не тільки насолодитися читанням, але й взяти щось для себе з мого досвіду та моєї віри у Бога, отця, який благословляє своїх дітей. З повагою старший єпископ церков спасіння Пилип Савочка. Передмова одного разу Бог дав мені незвичне відкриття. Під час служіння я запитав, чи є серед нас ті, кого нещодавно сильно принизили. Запросивши таку людину на сцену, я показав їй банкноту номіналом 500 гривень та звернувся до залу. Скажіть, хто вклав цінність у ці гроші? Національний банк України. І Якщо тут написано 500 гривень, то стільки вони й коштують. А що буде, якщо цю банкноту зім'яти? Кинути її на підлогу, навіть розтоптати рівно нічого. Вона має таке саме значення, як і раніше. Після цього я повернувся до жінки, яку образили хто б вас не принижував, що б про вас не сказали, ваша цінність від цього не зменшується, тому що сам Бог назвав вас своєю дитиною, ви все одно залишаєтеся його донькою. Ваша значущість визначається не думкою людей, а тим, хто ви в очах Божих. Бог захистить вас, виведе із глухих котів, благословить та підійме. Цю саму думку сьогодні я хочу адресувати кожному, хто тримає в руках мою книгу. Іноді ми потрапляємо у важкі ситуації хтось позичив гроші, а його звільнили з роботи, хтось раптово захворів і довелося шукати велику суму на лікування, когось обікрали чи обманули. Але Бог сьогодні дарує вам добру звістку: з цієї проблеми є вихід. Він не припинив вас любити та все ще бажає вас милувати. Ваша цінність не залежить від розміру вашого банківського рахунку чи кількості грошей у гаманці. Ви цінні, тому що Ісус Христос помер за вас на Голговському хресті. Я розумію, що часто саме матеріальні проблеми вибивають нас із колії, нам потрібні фінанси, щоб поїсти, вдягтися, оплатити комунальні послуги. Навіть Біблія говорить, що за все відповідає срібло. Проте Ісус Христос є Господом як неба, так і землі. Він може допомогти вам вийти з будь-якої проблеми. У Божому слові написано, що Він хоче дати нам життя і життя з надлишком. Це не означає, що всі ми будемо багатими, але так само ми не маємо бути і бідними. Бог хоче, щоб ви мали щось самі та ще й могли поділитися з тими, хто потребує. У нього є вся необхідна вам мудрість і всі знання. Він може показати вам причини ваших проблем та як усе змінити. Я вірю, що Євангелія це не тільки глибока духовність, це і нормальна сім'я, і хороша робота, і добрі стосунки із сусідами, і повага до батьків та любов до дітей. З'євангелія це мир із Господом, один із одним та із самим собою. Це коли ти знаєш, з Богом у тебе буде повноцінне життя як на землі, так і у вічності. Тому я хотів би на основі Слова Божого та практичного досвіду поділитися з вами п'ятьма кроками виходу із фінансових криз. Довіртеся Богу. Відкрийте серце для істини. Зробіть конкретні кроки. І ви побачите Його славу у своєму житті. Розділ перший. Перший КРОК. Онови своє мислення. Хто винен? І не пристосовуйтеся до цього віку, але змінюйтеся оновленням вашого розуму, щоб ви пізнавали, що є Божа воля, добре, приємне і досконале. Римлянам 12.2. Перший крок до виходу з будь-якого глухого кута – змінити спосіб мислення. Тобі потрібно розширити бізнес, придбати квартиру, знайти нову роботу, гідно забезпечувати свою сім'ю. Усе починається з оновлення розуму. Біблія говорить нам не пристосовуйтеся до цього віку. А що таке цей вік? Це те, як живуть люди, що оточують нас. Вони нарікають, проклинають та чекають, доки хтось змінить їхнє життя замість них самих. Ми мусимо думати не так, як люди в цьому світі. Наша надія не на політиків та економістів, а на те, що Божа воля це добре, приємне і досконале. Просто повір, що Бог бажає тобі добра. Він не хоче, щоб ти жив у холоді, голоді та злиднях. Якщо ти опинився у безвиході, заборгованості, якщо не маєш можливості придбати будинок чи квартиру, це свідчить про те, що дотепер ти неправильно мислив. Перше, що потрібно зробити, почати думати по іншому. Ти не зможеш вийти з проблем із тим самим мисленням, яке тебе в них завело. Тому зупинися і визнай, що твоя поточна ситуація це не вина уряду, сусідів або невдалих обставин це результат того, як ти думав, і саме час попросити Бога змінити твій розум. Визнай свою потребу. Звісно, що це нелегко. Бо треба прийти до Бога, схилити коліна та сказати Господи, пробач мені нестачу мудрості. Я нерозумний, я заблукав, зробив неправильні речі, я у безвиході. Допоможи мені вибратися і зміни моє мислення. Таке визнання особливо не просто дається чоловікам їм дуже болісно ламати свою гордість багато дружин знають, наскільки важко щось довести своєму чоловікові. На це можна витратити усе своє життя і, зрештою, нічого не досягнути. Чому? Тому що мислення може змінити лише Бог, і лише тоді, коли людина сама цього захоче. Але якщо ми визнаємо свої помилки і просимо Бога оновити наш розум, він відповість нам і покаже вихід. Нещодавно я спілкувався з однією людиною, яка живе в Києві, має сім'ю і дітей, але при цьому заробляє лише півтори тисячі гривень. Як ви вважаєте, чи має він правильне мислення, чи вистачає у нього мудрості, троє дітей і лише півтори тисячі гривень? Що мусить робити такий батько? Бігти до Бога і каятися, Господи, прости мене, обнови мій розум. Не можна просто прийняти такий стан речей. Вибачте, але живучи у Києві, це гріх чоловікові одержувати таку маленьку зарплату. Одна робота, влаштуйся на дві, три, навчися ще одній професії. Пройди підвищення кваліфікації, стань кращим фахівцем. Але за жодних обставин не сиди, склавши руки. А найголовніше покайся за те, що допустив таку ситуацію, і Бог обов'язково тобі допоможе. Розумію, що когось мої слова викличуть обурення і гнів, але будуть і ті, хто почує та смириться. А той, хто усвідомить свою потребу в новому мисленні, зможе змінити і все своє життя. Яхта на городі. Щоб зрозуміти, як людина думає, запитайте її, про що вона мріє. Ставлю це запитання вже іншому знайомому з такою ж маленькою зарплатою. Яка у тебе мрія? відповідає. Вітрильна яхта. Ви розумієте, чому він бідний. У тебе зарплата півтори тисячі. Яка яхта? Які вітрила? Уявіть, мрія людини не забезпечити сім'ю, не навчити дітей, не поставити їх на ноги, а яхта. Про що це говорить? Про абсолютно неправильне мислення. По-перше, ти живеш далеко від моря. Де ця яхта буде стояти? У тебе на городі? По друге, мати яхту це величезні витрати. Потрібно обслуговувати її, наймати екіпаж, оплачувати місце в порту. По третє, ти коли-небудь плавав на яхті? Це ж ціле випробування. Вона мала, її штовхає з боку в бік, людей починає нудити. І нарешті, для чого тобі яхта, якщо у тебе всього півтори тисячі зарплати? Питаю ще одного брата. Про що ти мрієш? І він відповідає: Мати найбільший будинок і найбільшу машину. Тобто Камаз і корівник? Адже саме вони є найбільшими. Навіщо тобі це? Навіщо тобі найбільший автомобіль? Ти знаєш, скільки зараз коштує бензин? Навіщо найбільший будинок? Ти хоча б цікавився, скільки коштує газ. Але йому важливий не транспорт та житло. А щоб люди питали, чи це такий великий будинок? Чо я це така класна машина. Я бачив жінку, яка побудувала великий дім, але тепер спить у валянках, тому що немає грошей, щоб його обігріти. Знаєте, як вона це зробила? Спочатку з'явилася хата, потім до неї кімнатка, до кімнатки верандочка. до верандочки – ганочок. до ганочку – прибудова. Загалом набігло 400 квадратів. Чому так сталося? Тому що не було мудрості. А без мудрості люди починають жити понад свої можливості. Потрапляють у біду, а потім опиняються біля розбитого корита. Ще один мій знайомий хотів розвинути бізнес, позичив гроші, заклав квартиру і всю власність, а потім прогорів. Я не раз говорив із ним, але він внутрішньо зламався і почав думати то влада винна, то інші винуваті. Зрештою, він опустився до рівня бомжа, спився і помер у злиднях. І все тому, що не захотів визнати головного. Це моє мислення завело мене у глухий кот. Господи, онови мої думки. Нам потрібно зрозуміти, що потрапляємо в безвихідь ми своїм розумом, а вийти можемо тільки Божим розумом і його мудрістю. Сталінградський під'їзд раніше я думав, що найбільше руйнування залишила по собі битва у Сталінграді. Але нещодавно, коли зайшов до одного київського під'їзду, зрозумів, що він нічим не кращий двері зламані, вікна вибиті. На сходових майданчиках стоять бляшанки від розчинної кави, заповнені викореними цигарками. Кожен куток перетворено на туалет ніхто й ніколи там нормально не прибирав, не мив та не фарбував. То просто жах, і це ще м'яко сказано. Знаєте, ми говоримо ой, це жек такий сякий, влада така сяка. Але якось одна наша сестра вирішила взяти ініціативу в свої руки і навела лад у своєму під'їзді. Вона також попросила долучитися до цього свою домашню групу? Здогадайтеся, скільки грошей вони витратили, щоб прибрати всі п'ять поверхів, зашпаклювати і пофарбувати стіни, замінити всі розбиті вікна? Мільйон. Тисячу чотириста гривень. Виявилося, що потрібно лише кілька банок фарби, відрова пна, пара щиток та валиків і нічого більше. А результат шик і блиск. Чи долучилися сусіди? Чи усі люди здали гроші? Ні, не всі. На жаль, багато людей в Україні знають, як потрібно діяти президенту та прем'єр-міністру, але не розуміють, як зробити ремонт у власному будинку. Але скажу вам, якби у кожному під'їзді жив такий християнин, то раз на п'ять років навіть одна людина може дозволити собі витратити на ремонт 1400 гривень. Тоді це було 70 доларів. Якщо ти хочеш жити краще, Бог може змінити твоє мислення, і тобі не доведеться чекати мільйону. Ти можеш почати щось робити та жити за європейськими стандартами уже сьогодні, а не в далеких мріях. Наша сестра просто зрозуміла не можна йти до ЖЕКО з одними вимогами. Вона прийшла до керівника цієї структури і сказала Я вже роблю те й те, чим ви можете мені допомогти. Мені треба трохи фарби, або вікно, або двері в підвал, щоб там не було так вогко. Той чоловік їй сказав Ти знаєш, є люди, які просто ходять та скаржаться, але нічого не роблять. Зазвичай я додаю їх до чорного списку, а тобі з радістю допоможу. Почни щось робити. Потім прийди до керівника і скажи, Я вже почав. У мене є фарба, але не вистачає валиків. У мене є валики, але не вистачає вапна. У мене є це, але не вистачає іншого. Мені розповідали, що до нашої міськради, колись звернулася жінка, яка хотіла облаштувати клумбу біля багатоповерхового будинку. Вона попросила мені землі не вистачає. Я вже сама усе обгородила, купила насіння. У дворі буде просто краса. Не встигла вона це закінчити, як мар підняв слухавку і сказав Швидше біжіть, бо машина із землею вже їде. Тому що, коли ти щось робиш, тобі захочуть допомогти. А якщо кричати Чому тут немає клумби, хто має за це взятися? То відповідь буде ніхто і ніколи. Усе починається не з грошей. Часто люди думають, що для виходу із проблеми їм потрібні гроші. Але дай їм більше грошей лише більше витратять, ще й позичать кому-небудь, а потім бігатимуть за ним, щоб забрати назад. Фінанси не вирішать твої проблеми. Багатьох людей багатство, що впало з неба, зробило ще біднішим, ніж вони були до того. Нам потрібні не гроші, а зміни на мислення. Я хочу підкреслити усі глухі кути знаходяться не в обставинах навколо нас, а в нашій голові. Сатана заганяє наше мислення у безвихідь. Щоб нам здавалося, що жити інакше просто неможливо. Тоді як Бог чекає, щоб ми попросили його оновити наш розум. Він прагне показати нам свою волю, найкращий план для нашого життя, бо хоче, щоб ти був благословенним, жив у гарній квартирі, мав успішний бізнес, їздив на нормальній машині, але це починається не з грошей, а з прийняття відповідальності за своє життя і зі смиренної молитви Боже, зміни моє мислення. Нещодавно я сідав у машину до одного чоловіка. І в нього під ногами лежали молотки, я спитав, що це таке? А він мені нема часу, щоб прибрати. Почекай воля Божа приємна, добра і досконала. Немає волі Божої на те, щоб, сідаючи у твій автомобіль, люди ламали ноги. Невже так важко навести там лад? Очевидно, що у цієї людини не буде успіху з машинами. Навіть якщо дати йому Мерседеса чи Лексуса, він усе одно зробить із них свинюшники на колесах. Поки така людина не зміниться, у неї завжди буде поганий транспорт. Бо сміття не від Господа. Це диявол має ім'я Вельзевул, що означає повелитель мух, або Бог гною. У той час як наш Господь, Бог чистоти і святості, світла і сяйва, він Бог порядку. Бажаєш мати нову машину помий стару, бажаєш нове житло поприбирай там, де живеш зараз. Але передусім попроси, Господи, впорядкуй мої думки, бо замість тебе ніхто інший цього не зробить. Я не можу просити Бога змінити чиєсь мислення. Людина повинна обрати це сама. Наш розум це наша власність. Бог подарував його саме тобі. Тому звернися до нього особисто і попроси оновити свої думки. Це буде першим кроком до виходу із кризи. Розділ другий другий крок Шукай мудрі поради, звідки береться мудрість. Мудрий хай слухає і примножує своє знання, а розумний, нехай здобуває досвід. 1.5 Другий крок до виходу з фінансових проблем шукати мудрі поради. Чому? Тому що хтось уже йшов цим шляхом перед вами. Треба просто підійти і запитати про це. Тільки не просіть поради у тих, хто не має відповідного досвіду. Вони розповідатимуть багато зайвого. Звертайтесь до тих, хто вже був у подібній проблемі і впорався з нею. Якщо ви в боргах, зверніться до того, хто зміг розрахуватися. Якщо у вас провалився бізнес, ідіть до того, у кого він вдалий. Якщо немає квартири, шукайте поради тих, хто її нещодавно придбав. Хочете побудувати будинок, поговоріть із тим, хто вже живе у ньому. Написано, що досвід здобуде розумний, тобто той, хто вже пройшов перший крок, захотів змінити своє мислення. Дурна людина не буде ні про що запитувати, її головний лозунг я сам знаю. Але той, хто визнав, що його мислення потребує змін, на наступному етапі почне вчитися з досвіду інших. Тож давайте ще раз уточнимо розум змінює тільки Бог, а поради можуть давати мудрі люди, які вибралися з подібних проблем. Розум сам по собі це ще не мудрість, розум це здатність її шукати. Розумна людина, не та, яка багато розмірковує, а та, що шукає мудрих людей і їхніх порад. П'ять гривень на квартиру. Пригадую, як я побував у гостях у одного брата. Він запросив мене зайти, і я був приємно вражений тим, як у нього гарно. Квартира однокімнатна, але дуже затишна. Зроблено хороший ремонт. Посередині кімнати стоїть стіл, за яким збирається домашня група. Він запитує мене, а ви пам'ятаєте, яким я був раніше? Виявляється, до покаяння він сидів у в'язниці, потім перебував у реабілітаційному центрі. І взагалі нічого не мав. Але одного разу під час богослужіння цей чоловік почув проповідь про те, що не можна усе витрачати і треба відкладати хоча б якусь частину грошей. По-моєму, він одержав тоді 90 гривень і вирішив відкласти п'ять із них на своє власне житло. Що таке 5 гривень? Але цей чоловік розповідає: Я почав із малого, просто став учитися із проповідей і робити так, як було мені сказано. Просто слухав поради, які лунали із кафедри. І ось дивіться, у мене є квартира. Порадійте зі мною. Я помолився в тому домі, благословив його, і справді порадів, що він навчився мудрості. Працюючи на будівництві, він попросив свого керівника мені потрібна квартира, чи можу я брати не всю свою зарплату, а одразу вкладати її частину у своє житло? У чому секрет? У тому що він слухав людей, які вже щось робили і мали досвід. Якби він звернувся до своїх старих товаришів, вони би сказали йому, з яка квартира, ти що, Тут і на пляшку грошей буде мало. Але дякувати Богу, цей брат вчинив інакше. І тепер має власний дім. З ким поведешся, від того й наберешся. Я можу взяти будь-яку людину і сказати, скільки вона заробляє. Ви запитаєте, як? Дуже просто. Дізнавшись, хто її п'ять найближчих друзів, беремо бюджет цих п'ятьох і обчислюємо арифметичне. це і буде доходом їхнього товариша. Скажи мені, з ким ти дружиш, і я скажу тобі, хто ти, з ким поведешся, від того й наберешся. Якщо ти дружиш із бідними, то поступово переймаєш їхній спосіб мислення, їхні принципи та стиль життя. Якщо дружиш із багатими людьми, то повільно, але впевнено, починаєш ставитися до життя так само, як вони. Цей принцип діє не тільки у сфері фінансів. Те ж саме я можу сказати про рівень помазання, мудрості, здоров'я. Подивися, хто тебе оточує, і ти побачиш, що ці люди формують твій світогляд. Це не означає, що не треба дружити із бідними. Безумовно, ми маємо бути відкритими до всіх людей і готовими допомагати іншим, але так чи інакше, в нашому колі спілкування мають бути не лише бідніші за нас, там мають бути різні люди, і обов'язково ті, хто досягли більшого, ніж ми. Наприклад, не можна, щоб вас оточували лише хворі. Звісно, такі люди трапляються, але якщо будуть тільки вони, то скоро і ви почнете мислити як людина із серйозними хворобами. Я пам'ятаю одну сестру, яка перенесла операцію на щитоподібній залозі. Після цього вона стала підходити до інших і говорити: слухай, на мою думку, у тебе теж збільшена щитовидка, тобі треба терміново оперуватися. Вона щедро ділилася своїми переживаннями і страхами. Тому й не дивно, що після спілкування з нею люди починали панікувати та відчувати себе хворими. Я чув, що в Ізраїлі пацієнтам, які потребують швидкого одужання, забороняють слухати інших хворих. Їх навіть швидше виписують, із лікарень кажуть, щоб відновитися, вам потрібно дивитися на здорових і думати, як здорові. У нас же всіх збирають у загальну палату, де відразу розпочинається обговорення, у кого що болить, і відбувається обмін симптомами. Ти чуєш, що в когось у боці коле, прислухаєшся, здається, що в тебе також починає, бачиш, що комусь стає гірше, і вже сам готуєш білі капці. Кожен дає те, що має, тому проаналізуй, на кого ти орієнтуєшся, кого слухаєш, і обов'язково додай до кола своїх порадників, людей, які вже пройшли те, через що ти поки проходиш, і оточуй себе людьми, які надихають тебе на рух уперед. Навчайся у переможців. Він же сказав Іди. І, вийшовши з човна, Петро пішов по воді, щоб іти до Ісуса. Та, побачивши сильний вітер, почав тонути і закричав, гукаючи, Господи, спаси мене. Матвія, 14, розділ 29, 30. Дивився на Ісуса, йшов по хвилям. Подивився на хвилі, пішов на дно. Але Господь простяг йому руку, і Петро знову поглянув на нього. А потім став на поверхню води і вже разом з Ісусом повернувся до човна. Щоб не потонути, дивися на переможців, дивися на тих, кому щось вдається. Якщо ти хочеш одружитися або вийти заміж, дивися на благословенні родини, хочеш одужати, дивися на тих, хто отримав зцілення. Хочеш бути сильним служителем, вчися в успішних дияконів та пасторів, хочеш вибратися з фінансової ями. Вчись у тих, хто вже угорі. Колись я прочитав біографію пастора Йонгі Чо з Південної Кореї і побачив там багато моментів, схожих на моє життя. Він був бідним, і я був бідним. Він був невдахою, і я так само. Він хворів, і я теж. Але якщо він зміг стати таким служителем, то чому я не можу? У мене ж точно такий самий Бог. Зізнаюся вам, я не читаю книги авторів, які нічого не досягли. Коли мені кажуть, там є гарна книга, я запитую, а хто її написав? Якщо за ним нічого не стоїть, я не буду цього читати. Я хочу йти за переможцями, за тими, хто подолав свій страх, здійснив свою мрію, переборов усі труднощі. Саме у них я і хочу навчатися. Точно так само я вчуся у своїх братів і сестер. У нашій церкві так багато переможців. Хтось протягом десяти років молився за спасіння свого чоловіка від наркотиків, і сьогодні вся родина служить Богу. Хтось боровся за зцілення своєї дитини від раку і врятував її життя. Хтось не здавався, опинившись у великих боргах, а зараз є повністю вільним. Я ніколи не був у подібних ситуаціях, але ці свідчення надихають мене. А наскільки більше вони можуть допомогти тим, хто перебуває у схожих проблемах? Озирнися! Навколо тебе є так багато людей, чий приклад зміцнить твою віру. Підійди до них і запитай, як вони подолали труднощі, що саме вони робили, які принципи застосовували. Стань розумним, який шукає мудрих порад. Адже це другий крок до виходу із кризи. Розділ третій. Третій крок. Склади чіткий план. За складення плану відповідаєш. Бо хто з вас, бажаючи збудувати вежу, спочатку не сяде і не полічить коштів, чи вистачить для звершення. Щоб, коли покладе основу і не зможе докінчити, всі, які побачать, не почали сміятися з нього, кажучи, що цей чоловік почав будувати і не спромігся закінчити. Євангеліє від Луки, 14 розділ з 28 по 30 вірш. Третій крок скласти чіткий та зрозумілий план. Причому він має бути прив'язаним конкретно до вашої зарплати і конкретного часу. Наприклад, цього року я куплю квартиру або виходжу з боргів протягом двох наступних років, розширюю бізнес тоді, то стартую звідти. Біблія говорить, що не можна будувати вежу, не розробивши проєкту, не маючи послідовності дій, бо інакше буде майка на фуфайку і сміх, і сльози. Хто відповідальний за складення плану? До кого із цим звертатися? Ні до кого. Тут кожен сам за себе. Бог змінює розум, мудрі люди дають правильні поради, але чіткий план складаєте саме ви. Хаос товариш бідності. Напевне, ви знаєте приказку шлях до пекла вимущений добрими намірами. Багато людей так і рухаються Колись зроблю, колись заживу, колись досягну. Але колись означає ніколи. Хаос це товариш бідності. Тобі потрібно встановити чіткі цілі, чіткі терміни. Розробити чіткі кроки, а потім починати поступово виконувати намічений план. Бог благословив нашу церкву помазанням для будівництва. Спочатку ми будували чудовий храм, потім молитовно молитовно-оздоровчий центр Фавор, де проводяться наші виїзні семінари, а також дитячі, підліткові та молодіжні табори, далі центри реабілітації, а потім молодіжно духовний центр для християнського спілкування. Зізнаюся, що для кожного з цих проєктів у нас не було достатньо фінансів. Деякі об'єкти будувалися до 10 років, але ми змогли побачити мету, скласти план і почали потроху рухатися уперед. Можливо, зараз у вас немає всього необхідного, щоб розпочати будівництво. Просто заплануйте цього року. Ви закладете фундамент, наступного піднімете стіни, потім зробите дах, встановите вікна та проведете опалення. І з таким планом, через 5-7 років, ви зможете увійти у своє власне житло. Гидота спустошення. Пам'ятаю, як я приїхав у одну церкву, яка розпочала будувати храм, а потім припинила роботи. П'ять років вони щось робили, а потім п'ять років усе стояло. Мене повели на будівництво, сподіваючись, що наша церква їм допоможе та щось пожертвує. А там гидота спустошення, описана пророком Даниїлом. Будівля була незавершеною. Її облюблювали місцеві алкоголіки та наркомани. Всюди валялися пляшки та шприци. І це такий храм. Я запитав служителів цієї церкви, ви будете змінюватися? Вони відповіли: у нас немає грошей. В Україні це стандартна відповідь. Що не проблема, нема грошей. Послухайте будь-яку програму на телебаченні чи радіо. Усе починається зі слів: Я такий розумний, розповім вам про це і про те. І це сталося через те, що нам не виділили грошей. Такий сценарій у 99% передач. Вибачте мене, але будь-яка господиня зварить суп із м'яса, а ти звари його без. Я сказав цим людям сідайте, будь ласка, вам потрібно переглянути свій бюджет, вам потрібно мудро все спланувати. Ми навели лад у тому, що вони вже мали, і буквально через два-три роки ця церква увійшла у свій храм. Після того, як вони розібралися і склали конкретний план, усе змінилося, зросли пожертви, і сьогодні вони збираються у власному приміщенні. Бог благословляє там, де є порядок. Ви ніколи не бачили, як дехто заходить до магазину з однієї кишені витягнув гривню, з іншої три, далі риється і знаходить ще дві гривні. У такої людини ніколи не буде фінансів. Послухай, у тебе повинен бути нормальний гаманець, у якому все лежить на своїх місцях. Якщо ти з повагою ставишся до того, що Бог тобі вже дав, то він благословить тебе іще. Ця церква, про яку я розповідав, змінила своє мислення, послухала мудрої поради пастора, який уже побудував свій храм, і склала чіткий план, прив'язаний до строків. Виявилося, що це не складно. Інакше вони б іще десять років сиділи і скаржились, що люди не хочуть жертвувати. Наведіть лад, і люди долучаться. А головне, сам Бог допоможе вам. Де мені жити? Коли я одружувався, переді мною виникло питання. Де я буду жити. Як ми вже говорили, багато людей чекають на щось від когось чи то від держави, чи то від батьків. Проте я не звик так мислити. Я розумію, що моє житло це моя відповідальність, тому почав шукати і докладати зусиль. На перший погляд мені нічого не світило. У ті часи люди десятками років стояли у чергах на гуртожиток. Ніде не було навіть вільного кутка, але, помолившись, я склав сміливий план. На той час я працював електриком, тому вирішив шукати там, де було щось пов'язане з електроенергією. Я зайшов у електрощитову і побачив вільне приміщення на близько 20 квадратних метрів. Я взяв олівець, намалював проєкт. Думаю, ось тут можна зробити перегородку, ось тут влаштуємо одну кімнатку, тут іншу, тут буде ванна, а тут кухня. Потім я помолився, зібрався із силами та пішов до директора. Кажу йому, послухайте, я одружуюся, мені потрібне житло, але я у вас його не прошу. Я знайшов порожню електрощитову. Дозвольте мені просто облаштувати її. Мені від вас нічого не потрібно, тільки дайте на це вашу згоду. Я зроблю все своїми руками і буду там жити. Він подивився на мене і відповів Ти глянь, яка мудра людина. Як усе придумав, як спланував. А потім викликав головного інженера і наказав йому дати мені всі матеріали, які я попрошу. Мені не просто дозволили там жити, але й дали все необхідне для ремонту. Я вдосконалив це приміщення, навіть встановив там електрокотел, щоб була гаряча вода. Керівник побачив це і сказав Молодець, я ще й ділянку тобі подарую. Розумієте, усі люблять допомагати тим, хто вже щось робить, тим, хто склав план, кудись іде та над чимось працює. Тож не чекайте, що щось раптово зміниться само собою. Заплануйте, що саме вам потрібно виконати, що для цього необхідно, а потім із Божою допомогою уперед. Розділ четвертий. Четвертий крок Попроси про допомогу. Олія ІГЛЕЧИКИ. Якось жінка, вдовиця одного з пророчих учнів звернулася до ЄЛИсея, волаючи Твій слуга, мій чоловік, помер. А ти пам'ятаєш, що твій слуга шанував господа? Але тепер прийшов позакодавець, аби забрати собі в рабство двох моїх синів, Єлисей сказав до неї, чим я міг би тобі допомогти. Скажи мені, що є в тебе в домі. Вона ж відповіла немає у твоєї слугині в домі нічого, крім глечика з Олією. Тоді він сказав Йди і напозичай собі посуду деінде, в усіх твоїх сусідів, назбирай собі якомога більше порожнього посуду, а коли повернешся, замкни за собою і за своїми синами двері. Та наливаю весь цей посуд олією, відставляючи кожен наповнений. Отже, жінка пішла від нього і так зробила вона замкнула за собою і за своїми синами двері, вони їй подавали посуд, а вона наливала олію. Друге царів, четвертий розділ з першого по п'ятий вірш. Четвертий крок до виходу з фінансових проблем прохання про допомогу. Я хочу сказати вам дуже серйозне відкриття. Бог створив світ так, що у ньому є не лише люди, які потребують допомоги, але й ті, хто бажає допомагати. Вдова, про якому читали, опинилася в кризовій ситуації. Вона у сльозах прийшла до пророка і сказала Допоможи мені. Мій чоловік помер, залишилися борги моїх дітей, хочуть зробити рабами. Ми часто скаржимося на наше недосконале законодавство, але в Ізраїлі закони були набагато гіршими не повернув борги, забрали майно. Не вистачає власності, заберуть у рабство дітей, дружину, тебе самого. У порівнянні з цим ми живемо в землі обітованній. Чоловік цієї жінки був глибоко віруючою людиною, але не мав фінансової мудрості. Так трапляється: не всі духовні є хорошими господарями. Людина може добре знати писання, навчати інших, але водночас у неї в туалеті протікає кран. Біблія вчить нас, що ми маємо не лише дух, але й душу та тіло. Усе має бути гармонійним, все на своєму місці. Або ж буде як у цього чоловіка. Мало того, що він набрався боргів, так що й помер у такий час. Здавалося, що ситуація безнадійна. Проте зверніть увагу, що Єлисей порекомендував вдові Піди до своїх ближніх і попроси їх допомогти тобі у складний момент. Не все втрачено. У тебе є олія, а в сусідів глечики. Саме із цього ми і розпочнемо. Що в тебе є? Я би дуже хотів, аби ми зрозуміли чудеса не виникають із нічого, Бог творить їх на підставі твоєї віри та того, що в тебе вже є. Жінці здавалося, що все, що в неї є, це борги, але вона не помітила найголовнішого у її домі ще залишалася пляшка з олією. До того ж, навколо неї жило багато різних людей, у неї були сусіди. У цій історії Єлисей служить прообразом Ісуса Христа, який завжди показує нам, що не буває безнадійних ситуацій. Фактично, пророк почав із того, що закликав жінку змінити своє мислення та подивитися на свою проблему по іншому. Пам'ятайте, розв'язання проблеми не у тому, чого у вас іще немає, а в тому, що вже є у ваших руках. Коли люди приходять до мене і кажуть пасторе, у мене немає квартири, я запитую. А що у тебе є? Нічого немає? Неправда. Візьми аркуш паперу, ручку і напиши імена всіх своїх родичів до п'ятого коліна. Далі починай вітати всіх цих людей із днем народження, річницею їхнього весілля з професійними святами. Вітай кожного щонайменше тричі на рік. У тебе може не бути грошей, але у тебе є родичі, друзі та знайомі, а в когось із них щось все таки є. Я хочу це ще раз підкреслити. Бог дав нам сім'ю, друзів, сусідів, однокласників, колег по роботі, щоб у важкі часи ми могли до них звернутися. Якщо ви напишете імена всіх своїх родичів, то раптом побачите тих, про кого роками не згадували, тоді як саме ці люди могли би вам допомогти. Бідні родичі. Одна сестра часто бідкалася. Я вже так втомилася. Живу в Києві з дитиною, знімаю квартиру, зарплата всього дві тисячі гривень, я їй кажу, у тебе має бути своє житло. Як? З того, що в тебе є. У мене нічого немає. Неправда. Навіть горобці можуть побудувати собі гніздечко. Навіть мишка вміє викопати собі нірку, тим більше люди здатні мати свою квартиру або будинок. Бог може зробити диво з того, що в тебе вже є. Аркуш паперу, ручка, список родичів. Але у мене всі родичі бідні. Ти спершу зроби, а потім мені розкажеш. Ви знаєте, є люди, яким кажи, не кажи, однаково не послухають, але ця жінка була іншою. Через деякий час вона приходить. Ви уявляєте, пасторе, виявилося, що у моєї бабусі є два будинки, про які я не знала. Що тепер робити? А тепер вітай бабусю, купуй їй пухові хустки, даруй вовняні шкарпетки, запитуй про здоров'я, дзвони по декілька разів на день. Чудо приходить туди, де є олія, не кислота або оцет, а олія. Тому змащуй потрібні стосунки. Нехай є лей тече з твоїх слів, подарунків, уваги тоді все буде як по маслу. Ця сестра змащувала бабусю приблизно місяць або два. Старенька розтанула, продала один будинок і вирішила допомогти своїй турботливій онучці. У результаті та вклала гроші у новобудову. І переїхала до своєї квартири. Вкладайте у стосунки. Отже, коли Бог змінив ваш розум, коли ви набралися мудрості і написали конкретний план, зробіть наступний крок Попросіть про допомогу. Відразу скажу вам приблизну статистику. Із десяти людей, яким ви подзвоните, дев'ять відмовлять. Але один із десяти допоможе. Хто? Зазвичай той, із ким ви встановили контакт. Деякі можуть сказати, пасторе, ти що навчаєш будувати відносини задля корисливих цілей? Ні, я раджу вкладати в стосунки, оскільки так каже Біблія. У Божому слові написано Набувайте друзів собі від багатства неправедного. З Євангелія Луки, 16 розділ 9 вірш. Якщо ви це робитимете, то у потрібний момент зможете звернутися до когось із них. Невже це так складно записати дні народження всіх своїх родичів і близьких? Невже так важко виділити кілька гривень на конверти з марками? Якщо у вас є двоюрідна бабуся, семиюрідна тітка, восьмиюрідна кума або десятиюрідний брат, почніть вітати їх. І коли настануть скрутні часи, як ви думаєте, до кого схилиться бабусине серце? До того хто жодного разу не написав, чи до того, чиї листівочки стоять на серванті? Цей принцип зрозуміє лише мудра людина. Нерозумне скаже Що? Нехай інші вітають. Чи я, може, крайній. У результаті він справді залишиться крайнім. Тоді як той, хто сіяв добро, обов'язково його пожне. Розділ п'ятий. П'ятий крок. Неухильно йди вперед. Який крок найважчий, П'ятий і останній крок неухильно рухатися вперед. Проте перед тим як ми зупинимося на ньому, дозвольте запитати, який із розглянутих кроків, на вашу думку, є найскладнішим перший, другий, третій чи четвертий, що найважче оновити своє мислення, шукати мудрі поради, скласти чіткий план чи попросити допомоги. Найскладніший крок перший чому? Тому що наша гордість заважатиме нам легше жити зі старими образами та спогадами про те, що було колись. Пам'ятаю, як я зустрівся з одним бізнесменом, а він говорить, та я такий був крутий. Я запитую, коли, у минулому. Зачекай, на що мені те, що було? Ти розкажи, що є зараз, ти мені скажи про майбутнє. Але для того, щоб так мислити, потрібно отримати оновлення розуму. Багатьом важко сказати Господи, зміни мій розум. Але якщо ти це зробиш, то потім зможеш пройти й інші кроки. Біблія говорить. Якщо комусь із вас бракує мудрості, нехай просить у Бога, який дає всім щедро і не докоряє, тож буде йому дано. Якова, перший розділ, п'ятий вірш. Що означає бракує? Скажімо, має бути літр, а не вистачає 750 мл. мілілітрів. Треба попросити Додай, Господи, долий, і Бог додасть розум, примножить мудрість. Причому щедро і без докорів. Назви речі своїми іменами. Один чоловік розповідає мені: Я каявся вже сто разів, але не відчуваю прощення. Я відповідаю Послухай, може, ти не вмієш каятися? Ану, стань зі мною і скажи Господи, прости мене Алкаша. Він каже Почекай, я не Алкаш, я п'ю в міру. Хо, бачиш? А як ти каявся?» Господи, прости всі мої гріхи. Послухай, так легко просити в Бога прощення. А ти назви все, як є. Прости мене блудника, який зраджував своїй жінці. Прости мене, курця, прости мене за матюки. Ану, назви перед Богом усі гріхи своїми іменами. Я не можу так сказати. Називай зараз. Не можу. Називай ім'я Ісуса. Він сказав і умився сльозами. Каже, я вперше за двадцять років заплакав. Тепер я знаю, що прощений. Тому, якщо ти дійсно хочеш змін, називай речі своїми іменами, і Бог дасть тобі вихід. Дорогу осилить лише той, хто йде. Отже, усвідомивши свою потребу та попросивши мудрості у бога, ми маємо право рухатися далі. Але водночас дуже важливо прийняти рішення йти до кінця і не звертати із цього шляху. Апостол Яків продовжує. Та нехай просить з вірою, без жодного сумніву. Бо хто має сумнів, той подібний до морської хвилі, котру підіймають та женуть вітри. Така людина хай не думає, що отримає щось від Господа, адже двоєдушний чоловік не постійний на всіх своїх шляхах. Якова, перший розділ шостого по восьмий вірш У нас має бути віра, яка допоможе триматися обраного курсу. Намітив план? Виконуй його крок за кроком. Бог благословляє послідовних. А той, хто сьогодні туди, завтра сюди нічого не досягне. Ще гірше, коли людина взагалі нічого не робить. Почула проповідь, прочитала книгу, а потім лягла на диван і все. Послухайте, дорогу осилить той, хто іде, а не той, хто лежить. Скільки б ти не лежав, твоє життя кращим не стане. Але якщо почати рухатися вгору малими сходинками, через 10 років будеш дуже далеко. Розділ шостий. Шостий КРОК. Як придбати своє житло? Лисиці мають нори, а птахи гнізда. У попередніх розділах ми дізналися про 5 кроків до виходу з фінансових проблем. А зараз давайте розглянемо, як за допомогою цих принципів можна поступово вирішити дві найбільш поширені сьогодні проблеми придбати власне житло і вийти з боргів. Як ми вже говорили, усе починається зі зміни мислення. Спочатку вам треба зрозуміти, що мати своє житло це Божа воля, а потім покаятися, якщо до цього часу ви прирікали свою сім'ю на мандри із квартири в квартиру або на життя під одним дахом із купою родичів. У біблії сказано, що птахи мають гнізда, а але нори. лише Христові не було де прихилити голову. Я вірю, що це не випадковість, а частина Божого плану взяти на себе наші немочі та прокляття. Послухайте, Ісус страждав за гріхи, щоб ви не страждали? Він був мучений, щоб ви зцілилися. У нього не було свого житла, щоб ми могли його мати сьогодні. У діях апостолів є такий опис Єрусалимської церкви. І щодня вони однодушно перебували в храмі та, ламаючи по домах хліб, в радості й простоті серця приймали їжу. Дії, Другий розділ 46-й вірш Як ми можемо ламати хліб по домах, якщо у нас немає домів? Ще одне місцеписання каже: Ти ж, коли молишся, війди до своєї кімнати і, замкнувши свої двері, помолися до свого отця в тайні, і твій отець, який бачить і таємне, віддасть тобі явне. З Євангелія від Матфія, шостий, розділ, шостий вірш. Колись мені було відкриття, що я, як голова сім'ї, маю право на свою кімнату і свої двері, які я міг би зачинити, щоб спілкуватися із моїм головою, Богом. Отже, я вирішив побудувати дім, у якому в мене буде свій кабінет. Місце, де я молюся, читаю Біблію і готуюся до служіння. Воля Божа для тебе і мене добра, приємна і досконала. Прийми її, погодься з нею і думай так, як хоче Господь. Визнач свої бажання та можливості далі розпочни радитися з мудрими людьми і склади чіткий план. Наприклад, визнач, де саме ти хочеш жити. Деякі люди люблять тишу і фізичну працю, їм краще мешкати за містом. А деякі відчувають себе добре у столичному вирі. Жити треба не там, де модно, а там, де буде комфортно саме тобі. Якщо твоя сім'я це лише чоловік і дружина, то для старту достатньо однокімнатної квартири. Але якщо у тебе п'ятеро дітей, очевидно, що кімнат повинно бути більше, а якщо дітей десятеро, то напевно потрібний будинок, а не квартира. Визначивши свої бажання, також проаналізуйте свої можливості та напишіть список тих, у кого можна попросити допомоги. Спочатку подивися на що можеш розраховувати сам підрахуй свій дохід і заробіток дружини чи чоловіка. Визначте, скільки ви можете відкладати щомісяця і починайте це робити. Може, після чесного аналізу виявиться, що треба шукати додатковий заробіток або взагалі змінити роботу. Можливо, якийсь час доведеться жити на одну зарплатню, а другу відкладати. Але навіть якщо зараз потрібно тимчасово затягнути пояса, потім у вас буде постійне житло. Пам'ятайте про ціль. І не здавайтеся. Стукайте і відчинять вам. Ми вже говорили, що написавши список тих, хто може вам допомогти, потрібно розглянути всі доступні варіанти. Зустріньтеся з друзями, поговоріть із батьками та родичами. Зверніться до керівництва на роботі. Можливо, вам дадуть безвідсотковий кредит. Звісно, якщо ви в хороших стосунках із родиною, якщо вас цінують як фахівця на підприємстві, то й говорити про це буде простіше. Якщо ж ні. Ніколи не пізно починати будувати стосунки, шукати до людей підхід. Тут не обійтися без смирення, але це реальний вихід. Коли хтось каже на роботі мені не позичать, я запитую, а ти просив? Спочатку піди, а потім говори але йди не з вимогами, а так як я раніше навчав. Вже й це зробив, і те намагався, докладав зусиль, але ще трішки не вистачає не могли б ви трохи допомогти. Я одного брата буквально змусив відправити свою дружину поговорити з її керівництвом. Знаєте, скільки дали? Кредит без відсотків на 80 тисяч гривень. У 2015 році це було 4 тисячі доларів. Ця сім'я почала потихеньку його віддавати, а потім начальник говорить знаєш, ти така хороша працівниця, що ми вирішили 50 тисяч тобі простити, повернеш лише 30». Уявляєте? А спочатку цей чоловік мене переконував не дадуть і все. Якщо ти будеш хоч щось робити, Бог попіклується про тебе. Але якщо будеш лежати вдома з пультом від телевізора, то точно нічого не буде. Тому починай докладати зусилля і не зупиняйся на цьому шляху. Зроби можливе, а Бог зробить неможливе. І в тебе буде своє благословенне та зручне житло. Розділ сьомий. Сьомий крок Як звільнитися від боргів? Колорадські ЖУКИ. Тепер давайте поговоримо про вихід із боргової ями. Тут також усе починається зі зміни способу мислення. Біблія навчає нас нікому нічого не будьте винні, за винятком любові одне до одного. римлянам, 13 розділ 8 вірш. Однак є люди, які набралися кредитів, і тепер, замість того, щоб їх віддавати, моляться, аби Христос прийшов скоріше мовляв, вознесуся на небо, а ви робіть тут що хочете. Щоб не опинитися у такому становищі, зрозумійте просту річ є потрібні борги, а є зайві. Іноді борг це необхідність. Наприклад, ми вже говорили, що якщо не вистачає грошей на купівлю житла, то є сенс їх позичити, але за умови, що виплата за кредитом не буде перевищувати 30-50% вашого доходу та не буде загрожувати вашій безпеці. Якщо ви взяли кредити і тепер мусите віддавати 90% своєї зарплатні, то це явно не мудро. Ще гірше, якщо ви зробили заставою свою єдину квартиру чи будинок і можете лишитися на вулиці, ніколи так не робіть, ніколи не ризикуйте майбутнім своєї сім'ї. Крім того, непотрібними є борги на речі, без яких можна обійтися. Я називаю їх колорадськими жуками бо вони з'їдають наші фінанси, не приносячи жодної користі. Наприклад, декілька років тому таким жуком були дорогі євроремонти, не для зручності та не за можливостями, а щоб у нас було не гірше, ніж у сусідів. Пройшло п'ять років, ремонт уже застарів, давно вийшов із моди, а борги залишилися. Ще один різновид жуків, купівля занадто дорогої техніки комп'ютерів і мобільних телефонів. Щодо цього мене дуже дивує молодь. У них часто немає грошей на маршрутку, але є телефон за 500 доларів. Немає значення, що на рахунку пусто і можна відправити тільки смс Передзвоніть мені, будь ласка. Головне, що телефон класний. Чи не розумніше спочатку подивитися у свій гаманець, а вже потім обирати модель телефона. Але люди часто забувають, що вони позичають чуже і на час, а віддають своє і назавжди. Причини та наслідки причина непотрібних боргів відсутність самодисципліни. Коли людина не може сказати ні своїм бажанням. Сподобалося беру. А як ти потім будеш жити? Хтось купив і мені треба. І що тобі від цього буде легше? Ні, тільки гірше. Без самоконтролю ми стаємо дуже вразливими. Людина, яка не володіє собою, подібна до зруйнованого міста, без муру. Причі. 25 розділ, 28 вірш Які наслідки непотрібних боргів. По перше, жахливий стрес. Люди стають агресивними та роздратованими, не сплять ночами, живуть під постійним тиском. У результаті виникають фізичні захворювання, болі в животі, порушення роботи серця, високий тиск, нервові розлади, і, зрештою, настає і духовний занепад. Думки людини вже не про Бога, а про гроші, де взяти, як виплатитися, що сказати кредиторам. Потім приходять сімейні конфлікти, сварки, взаємні звинувачення. Одним словом, життя перетворюється на пекло який же вихід дуже простий покаятися, попросити у Бога вибачення за те, що, позичаючи, не радився із ним, визнати, що нерозумно витрачав, піддавався впливу своїх бажань та думки інших, покаятися, що ввів свою сім'ю у кабалу, що обіцяв повернути і не виконав. Перша причина, чому люди не можуть вибратися з боргів, вони ніколи за них не каялись. А відповідно, без покаяння Бог не може змінити їх мислення. Тому покайся і прийми рішення більше ніколи не позичати безкрайньої необхідності. ДОМОВЛЯЙТЕСЯ наступні кроки це поради мудрих людей та складення чіткого плану. Визнач, скільки грошей ти будеш щомісяця повертати. Домовся про реструктуризацію боргу. Наприклад, якщо ти заборгував за комунальні послуги, зайди в ЖЕК і напиши заяву, щоб твою заборгованість розбили на кілька років. Якщо ти винен комусь велику суму, піди до цієї особи і скажи Пробач, я не можу віддати усе одразу, але поверну тобі ці гроші за такий то термін. Кожен місяць буду віддавати 100, 200, 300 доларів. Ніколи не ховайся від тих, кому винен. Навпаки, виявляй ініціативу та проси цих людей про зустріч. Якщо боїшся поговорити з ними сам, візьми з собою ще когось покажи кредиторам, що ти чесна людина, та запропонуй свої умови повернення. Банкір, який бачить, що ти все одно не заплатиш, буде готовий погодитися на частину суми, але виплачено відразу. Кредитор, який розуміє, що ти ніколи нічого йому не повернеш, піде на те, щоб кожен місяць одержувати хоч щось. Однак є ключова відмінність у тому, як домовлятися з банком і як з приватною особою. Як розмовляти із банкірами. Часто не маючи можливості повернути кредит, люди починають жалітися банку. Я втратив роботу, у мене дитина захворіла, ми збанкрутували. Будь ласка, простіть нам борги. Запам'ятайте із банкірами категорично не можна так розмовляти. Не можна показувати працівникам банку свої слабкі сторони. Приходячи туди, одягніть свій найкращий костюм і краватку. Поводьтеся як солідна людина, та добивайтеся зустрічі з найвищою посадовою особою. А ще краще з власником. Добрий день, хочу поговорити з вами щодо серйозного питання. Наступила фінансова криза, від якої постраждали ми всі. Виріс курс долара стало складніше. Я не можу зараз розрахуватися за тими ж відсотками, що були раніше, але можу запропонувати угоду. Я знаходжу можливість повернути вам тіло кредиту, але не все, а тільки 50%. Подумайте про це до побачення, чекаю вашої відповіді. Банкір починає крутити це в мізках. Зрозуміло, що людина в проблемі десь уже прогорів і невідомо наскільки серйозно. Якщо зараз не візьму 50%, завтра можу взагалі нічого не одержати. Адже можливо, він вже відмовився від свого майна. Через місяць він вас викличе і скаже на 50% не згоден, але можу знизити до 85%. Зрештою, ви домовитесь на 75%. Де їх узяти? зробіть те, про що ми говорили раніше прошерстіть свою родину до діда прадіда. Підключіть усіх, хто може вам допомогти. Продайте якусь власність, позичте гроші без відсотків у знайомих. Повірте, це реально працює, і багато людей вже вийшли із боргів, домовившись із банками у такий спосіб. Як домовитися з приватною особою? З приватною особою розмовляти таким чином не варто. Тут потрібно розповідати про те, з якими проблемами ти зіткнувся, наскільки тобі важко, і просити про милосердя. «Слухай, ми всі під Богом ходимо. Я все втратив на роботі, скоротили, машину розбив, нічого немає. Але я буду віддавати 100 доларів кожного місяця. Він подумає дивись, потрапила людина в біду. Ну, я подам на нього в суд. Поки пройдемо всі інстанції, втрачу пару років, а гроші потрібні зараз. Добре, нехай віддає 200 на місяць. Ви скажете, 200 не можу, але спробую 150. Зрештою, домовитися. Але у жодному разі не переплутайте. Не можна до людини, якій заборгували, приходити в розкішному костюмі. Не можна приїжджати до неї на ленд-крузері. рушайте на маршрутці з усіх сил тисніть на жалість, а до банкіра, навпаки, до нього потрібно йти на рівних, як партнер до партнера. Домовлятися це мистецтво. Біблія вчить нас якщо тобі загрожує суд, не доводь до цього. Мирись із суперником якомога швидше. Євангелія від Матвія 5, розділ 25 вірш Нікому не вигідно судитися з тобою. Але й тобі невигідно потрапляти до суду. Скажіть, коли у вас більше можливостей повернути борг? Коли ми під судом і арештують наше майно чи й до цього, найгірше рішення довести ситуацію до абсурду нічого нікому не повертати, ні з ким не зустрічатися, ховатися за кожним кутком, щоб нас не помітили. Адже тоді ми не лише будемо жити в страху, але й станемо винними перед людьми і перед Богом. Виходьте із рабства всією сім'єю. Ще одна порада щодо боротьби з боргами працюйте над виходом із цього рабства всією сім'єю. Іноді буває так, що борги це проблема тільки чоловіка або тільки дружини, а інші від цього відмежовуються. Це неправильно. Якщо ви сім'я, то залишайтеся нею і у радості, і в горі, об'єднайте зусилля, боріться з проблемою не поодинці, а разом. Разом прийміть рішення максимально скоротити витрати, поки у вас є борги жодної Турції чи Єгипту, жодних ресторанів та дорогих придбань. Забудьте слово шопінг, неначе страшний гріх. Саме через непомірні бажання ви й опинилися у ямі, тому візьміть себе в руки і мінімізуйте усі видатки. Тимчасово перейдіть на картоплю, кашу і макарони. Якщо потрібно, штопайте шкарпетки, але відкладайте гроші на повернення позиченого. Також перегляньте усе ваше майно, можливо, є речі, які зараз можна продати та купити щось дешевше. Нічого страшного, якщо до повернення боргів ви пересядете з Тойоти на черрі, матіз або запорожець. Зрозумійте, це морально неправильно, що вас шукають, щоб забрати гроші, а ви втікаєте, зате на дорогій машині. Людина дивиться почекай я йому позичив, а він катається на мерседесі, і ще мені каже, що у нього хліба нема за що купити. Краще продайте цю машину, покажіть людям своє смирення і готовність розрахуватися. А як вийдете з рабства, купуйте собі хоч лінкольн. І останнє якщо ви комусь винні і шукаєте милості, самі просіть своїх боржників. У Біблії написано Прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. з Євангелія від Матфія, 6 розділ, 12 вірш. Пам'ятаєте притчу про слугу, який заборгував цареві 10 тисяч талантів. Коли йому простили, він задоволений і щасливий, пішов душити свого брата, що був винний йому сто динаріїв. Що зробили із цим чоловіком? Посадили в тюрму і скасували прощення боргу. Тому, якщо ви хочете, щоб Бог був милосердним до вас, будьте милосердними до інших. Проблеми чи уроки? Диявол скаже тобі ти невдаха, ти все втратив, ти взагалі ніхто. А Господь покаже тобі мету, до якої потрібно йти. Можливо, тепер ситуація дуже складна, але якщо ти будеш крок за кроком рухатися вперед, то досягнеш результату. Прийми рішення, що ти виходиш на свободу, і будь готовий заплатити за це будь-яку ціну. Не сприймай свої борги як проблему, дивися на них як на урок, просто дуже дорогий. Розглядай свої труднощі як платну освіту в галузі фінансів. Люди запитають у тебе є борги? Ні, просто я ходжу на платні фінансові курси. Дорогі. Дуже. Але вони того варті. Якщо ти подивишся з такої точки зору, то відчуєш прилив сил. Повір, ти обов'язково вийдеш із боргів, але спочатку з них мають вийти твій дух і твоя душа, твій розум, емоції, воля. Ти маєш почати мислити по іншому, діяти по іншому та йти цим шляхом до кінця. Епілог Три головних відкриття на сам кінець хочу сказати вам три прості, але дуже глибокі та серйозні відкриття перше. Бог не бере відповідальності за наш матеріальний стан. Він лише допомагає тим, хто взяли на себе цю відповідальність. Друге. Не бери відповідальності за матеріальний стан інших. Лише допомагай тим, хто її уже взяв. третє. Хочеш благословіння від Господа? Хочеш допомоги від людей? Візьми відповідальність за свій матеріальний стан на себе. Ще в Едемському саду творець сказав людині: Я ставлю тебе господарем на цій землі, я доручаю її тобі. Тому Бог не збирається розв'язувати наші проблеми за нас, але якщо ми візьмемо на себе відповідальність, Він готовий допомогти нам своєю силою і могутністю. Скажи, Боже, благослови мене, зміни мій розум, пошли мені потрібних людей, дай мені мудрості в усіх моїх справах. Бо я визнаю, що відповідальність за моє життя лежить саме на мені. Далі відповідальність за життя інших людей лежить саме на них не бери на себе чужі тягарі ми маємо допомагати своїм дітям під час старту їхнього життя, але дуже небезпечно давати їм усе і одразу те, за що не буде покладено ціни, що не буде досягнутим їхнім потом і мозолями, не матиме для них значення як прийшло, так і піде. Наші діти, і онуки, друзі і сусіди мусять самі відповідати за те, яким буде їхній добробут, самі заробляти, будувати, збирати. Якщо допомагати їм без їхньої власної відповідальності, ми лише зіпсуємо їх, допомагайте, але лише після того, як вони почнуть щось робити самі. І останнє у світі є безліч прекрасних людей, які чекають, що Бог про них попіклується. Можливо, хтось навіть є пастором, єпископом чи апостолом. Але твій сан чи служіння не означають, що Господь забезпечить тебе без твоєї особистої участі. Перестань перекладати на Бога те, що він уже віддав у твої руки. Він готовий нас благословити, але наша відповідальність ключова умова. Вихід. є. Отже, давайте разом повторимо п'ять кроків до виходу з фінансових проблем. Перше попросити в Бога змінити наше мислення це найважчий крок. Друге – Навчитися мудрості у людей, які перемогли те, із чим ми поки боремося, третє скласти план, прив'язаний до наших фінансів і чітких термінів. Четверте попросити допомоги у інших людей, бо в Бога завжди є ті, хто готовий послужити. П'яте неухильно йти вперед, не бути подібним до хвилі, яка коливається із боку в бік. Це добра новина для тих, хто потрапив у глухий кут. Зроби це, і Бог виведе тебе. Якщо ти будеш діяти за Божим словом, то побачиш, як неможливе стає можливим. Багато людей опустили руки, але Господь сьогодні звертається прямо до тебе з твоєї ями є вихід. Сатана прийшов украсти, вбити і знищити, але Бог хоче дати тобі життя у достатку у нього є для тебе майбутнє та надія. Починаючи своє служіння, Ісус проголосив Дух Господній на мені, щоб у пригноблених відпустити на волю. Слово Боже гарантує, незалежно від криз, потрясінь, курсу долара й економіки країни, ти маєш право на вільне життя у Ісусі Христі. Прийми це вірою, і вже сьогодні зроби перший крок. Найважливіша молитва. Фінансові проблеми важке випробування. Але є речі ще гірші. Якщо ти втратив гроші, це неприємно, але втратити здоров'я набагато страшніше. Ще жахливіше втратити життя, особливо вічне. Здається, ніби жив на цій землі був непоганою людиною, а після смерті потрапиш у пекло. Чому? Тому що так і не залишив свої гріхи, не скористався шансом покаятися перед Богом, коли була така можливість. Людина може заплутатися в різних життєвих ситуаціях, але вихід завжди один прийти до Бога і визнати себе грішником, визнати Його своїм Господом. І попросити вибачення за все, що було зроблено неправильно, усе починається саме із цього. Якщо ти хочеш, щоб Бог простив твої гріхи і змінив твоє життя, скажи зараз ці слова небесний батько, я каюся перед тобою. Пробач мене, я дякую тобі за те, що ти помер і воскрес для мого спасіння. Ти мій Господь, а я твоє дитя. Дякую тобі, що ти мене чуєш, прощаєш і благословляєш. В ім'я Отця Сина і Святого Духа. Амінь.